Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про перстач гусячий або гусячі лапки, який в народі ще називають жаблір. Гусячі лапки поширені по всій території України. Зростають вони в лісах, на луках, на узліссях, на берегах річок, на торфовищах, на випасах, у вогких місцях. Перстач гусячий – це багаторічна трав'яниста рослина. Заввишки від 15 до 40 см, має повзучі надземні пагони. Листки переривчасто перисті, мають від 6 до 11 пар великих глибокопилчастих еліптичних листочків. Зі споду листочки сріблясто-шовковисті, зверху зелені, або також можуть бути сріблясто-шовковисті. Коренева система стрижневого типу. Утворюється кореневище коричневого кольору. Надземні пагони довгі, повзучі, вкорінюються у розетках. Головний пагін вкорочений, від нього розеткою відходять листки. Цвітуть гусячі лапки з травня по серпень. Квіти у них поодинокі, жовті, роздільно-пелюсткові. Пелюсток 5. Квіти у діаметрі до 22 мм. Квіти розташовані на довгих, від 3 до 10 см квітконіжках, які виходять з прикореневої розетки або із повзучих пагонів. Листочки під чаші надрізано зубчасті, такої ж довжини, як і чашолистки, а пелюстки вдвічі довші за чашолистки. Плід у гусячих лапок – багато горішок. У складі перстача гусячого виявлено до 7% дубильних речовин – аскорбінова кислота, флавоноїди кверцетин і кверцитрин, органічні кислоти, холін, смоли, слиз, хінна кислота, глікозиди терментол і терментилін, крохмаль та мінеральні солі. Перстач гусячий вважається в'яжучим, кровоспинним, кровоочисним, сечогінним, болезаспокійливим засобом. Його використовують при шлункових і маткових болях, при болючих місячних у жінок, при захворюваннях печінки і жовчокам'яній хворобі. Застосовують при кровотечах, а також кровотечах з ясен, при ранах і порізах, при тріщинах на губах, екземах та туберкульозі легень. При жовчних і ниркових каменях приймають по 3 столові ложки в день сік свіжого перстача гусячого, змішаний в рівних частинах із соком зеленого жита. Також свіжим соком перстача гусячого промивають рани та роблять на них примочки. Напар трави перстачу гусячого на козячому пряженому молоці є сильним сечогінним засобом, який не подразнює нирок. При спазматичних болях у шлунку, при хворобах печінки, при закрепах, при шлунково-кишкових захворюваннях приймають напар чи настій із сухих подрібнених рослин перстачу гусячого, приблизно 10-20 грамів на літр окропу, по одній склянці тричі на день. Такий же напар приймають внутрішньо та роблять компреси на ділянку матки при сильних маткових болях і болісних місячних у жінок. Настій трави перстача гусячого з 2 столових ложок на пів-літри окропу, настояний добу, приймають як тонізуючий, в'яжучий, антисептичний і болетамувальний засіб при проносах, захворюваннях печінки, жовчного міхура та при ентероколітах. Не рекомендовано вживати перстач гусячий при великих каменях у нирках, при згущеннях крові, при колітах і закрепах. Перстач гусячий – це не тільки гарна лікарська рослина. Це добрий медонос. Це кормова рослина. Листками перстача гусячого люблять ласувати гуси. Також це дубильна рослина, оскільки вона містить до 7% дубильних речовин. Завдяки високому вмісту аскорбінової кислоти у листках їх використовують для приготування салатів, борщів, пюре, додають як приправи до м'ясних і рибних страв. Кореневище перстача гусячого можна їсти у відвареному вигляді.
Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.